Дякуємо гурту «Кварот» та чудовому дуету. А зараз я хочу сказати, що це був завершальний виступ нашої першої частини вечора, який був заснований і організований благодійним фондом. О 8-й годині я вас запрошую в велику залу. А зараз я хочу сюди запросити Єфанову Світлану Олександрівну. Я дуже щиро хочу подякувати нашим професійним музикантам і поетесі за настрій, який вони зараз нам подарували. Ви знаєте, зараз в мене ось тут сонце на всі боки. Я вважаю, що у вас так само такий настрій, так чи ні? І всі, хто нас бачить, я думаю, що вони відчувають ту атмосферу, яка зараз панувала. І гармонія Всесвіту – це і є ми з вами. Дуже дякую. Ще раз хочу вам нагадати, що цей вечір був організований благодійним фондом «Гармонія Всесвіту». Гроші, які будуть сьогодні, які будете ви нам жертвувати, підуть на створення призового фонду для конкурсу «Cult Dance Competition», також для проведення арт-терапії і для підтримки діючих творчих колективів. Кошти ви можете пожертвувати біля нашого буфету та у фоє театру. Зараз запрошую вас випити чай та каву, відпочити, поспілкуватися. І о 8-й годині ми з вами знову зустрінемося у великій залі. Дякую.